Є-є-є, Олександр. Олександре, ви з нами? Так, вітаю, студія. Олександре, а розкажіть, яка ситуація у вас у Рівному? Буквально ваш дзвінок мене застав при виході із об'єкту укриття. 15 хвилин тому прозвучав сигнал сповіщення, сигнал тривоги повітря. Відповідно, щойно міська рада, працівники виконкому Рівненської міської ради в терміновому порядку при отриманні такого сповіщення були переміщені в об'єкт укриття. Відповідно, очевидно, повітряна тривога була, і наші протиповітряні сили військові відпрацювали, загрозу, очевидно, ліквідували, тому що ми отримали таке повідомлення. І ось щойно ми залишили об'єкт укриття і повертаємось на свої робочі місця. Пане Олександре, а ви розкажіть нам, як, або, можливо, зверніться до мешканців зараз. Я розумію, що люди в усіх містах зараз хвилюються. Як ви зараз заспокоюєте своїх містян? До чого їм готуватися і як реагувати на те, що відбувається в Україні? В першу чергу хочу заспокоїти кожного мешканця, особливо мого рідного міста, міста Рівного, а також мешканців всієї України. Незважаючи ні на що, хочу сказати, що ми надзвичайно сильний народ, ми надзвичайно сильні люди, і в нас вдасться обов'язково відбити агресію Російської Федерації. Наступне, що я хотів би сказати, це те, що закликаю всіх свідомих громадян, у кого є паспорт України в руках і гаряче серце з любов'ю до країни, терміново відгукнутись в ряди територіальної оборони. Дуже прошу всіх мешканців країни, якщо ви маєте можливість, і стан вашого здоров'я дозволяє, Міністерство оборони України прийняло спрощений режим прийняття в ряди територіальної оборони. Беріть зброю і захищайте кожен своє місто. Нам жити в цій країні, нашим дітям і внукам жити в цій країні. Ми не дозволимо ніяким окупантам загарбати нашу землю. Тому я пишаюсь рівнянами, ви знаєте, зараз міський територіальний центр комплектування, тобто мережа колишніх військкоматів, працюють фактично в безперебійному режимі, без перерви, навіть вночі комплектують штат територіальної оборони. Медична комісія, працівники медичної комісії кажуть, що в очах рівнян такий запал, який навіть не спостерігався в 14-му. Особливо зараз, коли вся країна об'єдналась задля відсічу агресії, ми готові стояти на захисті нашої країни. Пане Олександре, а чи активно у вас зараз йдуть в тероборону? Так, можу сказати, що рівняни дуже активно йдуть. Величезні черги стоять біля військкоматів. Рівняни відгукуються, особливо останніх 4 дні. Фактично, штат тероборони укомплектований основним списком. Зараз відпрацьовується резервний список. І чимало рівнян готові вступати і в тероборону, і в добровольчі формування. Власники зброї готові захищати своє місто, свою вулицю, свій будинок. Скажіть ще, будь ласка, останнє питання по крові. Яка у вас ситуація? Бо сьогодні ми показували кадри, як купа людей, купа українців просто вишукалися в чергу. І зараз ми можемо бачити це на своїх екранах. Це в Дніпрі, принаймні, така ситуація. Величезні черги. Як у вас у Рівному? Можу сказати, що аналогічна ситуація. Я доручив управлінню охорони здоров'я збільшити наявний резерв банку крові. Сьогодні в місті був відкритий додатковий пункт забору крові при Рівненській обласній лікарні. У нас працює